Найбільша в Україні агропромислова техніка, топрівня, інноваційні сільськогосподарські та кулінарні смаколики від українських товаровиробників. Це і не тільки презентували на 9-й міжнародній виставці «Агроекспо». Її сьогодні урочисто відкрили у Кропивницькому. Як учасники подавали свої торговельні лінійки та які ще локації для відвідувачів підготували організатори агроподії номер один, знає Володимир Іванченко. Дев'ятий рік поспіль у золотавідній осені у Кропивницькому розпочинається найбільша в Україні агропромислова виставка «Агроекспо». Під своїм крилом вона зібрала понад 500 сільгоспвиробників з різних куточків України, а також Білорусі, Польщі, Катару, Туреччини та Великобританії. Виставку «Агроекспо» фермери давно охрестили аграрною мекою. За розмірами рівних їй в Україні немає. Цьогоріч виставкові площі організатори розширили до 360 тисяч квадратних метрів. Престиж виставки визнають і за кордоном. «Агроекспо» іноземні експерти внесли до десятки найбільших виставок Європи. Пан Віталій – один із учасників «Агроекспо». Чоловік тримає власне фермерське господарство на Київщині. На виставку приїздить 5 років поспіль. На продаж привіз новенькі трактори турецького виробництва. Не сумнівається, покупці обов'язково знайдуться. Адже аграріїв сюди з кожним роком приїжджає дедалі більше. Усе через зручне географічне положення. Тут центральна Україна, скажімо. Більше людей приїжджає з півдня, більше людей приїжджає з східної частини України. Ну і в принципі якраз така сезон такий, що у людей є можливість приїхати на виставку і побачити новинки, побачити особливості техніки. Тим часом пан Дмитро продає сівалки. Техніку на українських заводах збирали за передовими шведськими технологіями. Каже, агрегати високої якості за помірну ціну. Залежно від величини, ґрунтообробні машини коштують від 40 до 100 тисяч євро. Мають дворічну гарантію. Реалізувати на виставці фермер планує не менше десятка таких механізмів. Для цього покупцям навіть готовий робити 10% знижки. Розраховує не тільки на прибуткові продажі, але й прагне знайти на виставці нових бізнес-партнерів. Ми вважаємо і базовою виставкою, ми вважаємо прогресивною виставкою. Тут дуже потенційні клієнти, партнери наші ходять, якби відвідують наші стенди. Тобто ми вважаємо, що на сьогоднішній день виставка «Агроекспо» одна з самих таких провідних, інноваційних і дуже таких хороших виставок. Почесне право відкрити виставку довірили міністрові аграрної політики та продовольства Роману Лещенку. Під час оглядин урядовець відзначив високий рівень організації виставки. За словами міністра, «Агроекспо» зарекомендувала себе як ефективний майданчик для обміну сільгоспрозробками і дає імпульс для розвитку всіх галузей сільського господарства. В рамках урочистостей урядовець підписав меморандум про співпрацю з облдержадміністрацією. Документ передбачає, що міністерство бере на себе зобов'язання надавати підтримку у виробництві органічної продукції та молочних товарів на Кіровоградщині, а ще розвивати малі фермерські господарства та спрощувати умови кредитування для аграріїв. Ми для того, щоб мати повну вертикаль взаємодії, підписуємо відповідні документи, щоб консолідувати в рамках нової децентралізації, нової конституційної системи управління взаємодію міністерства як центрального органу виконавчої влади, обласної державної адміністрації як безпосереднього органу виконавчої влади, який на місцях скоординовує політику міністерства, і безпосередньо громад, якою сьогодні є центром управління всіма ресурсами на території України. Додам, триватиме виставка 4 дні. Відвідувачі зможуть переглянути експозиції тваринництва і птахівництва. Крім того, відвідати демонстрації польової техніки. А головною родзинкою традиційно обіцяє стати Покровський ярмарок. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».